Молодята Дмитро та Тетяна Садовець 5 років разом. Зареєстрували шлюб в умовах карантину. Ні, не боялися. Ми дотрималися всіх норм. Засоби безпеки на нас так є. В нас певна кількість людей тільки. От ми не хотіли вже переносити. Ми дуже, дуже довго вже йшли. Планували вже на цей день. І дуже би того хотіли. Подружжя каже, що святкувати, поки карантин, не будуть. Не плануємо. Сьогодні ми не плануємо. Вже, можливо, після карантину, як закінчиться. Якщо все буде добре, тоді, можливо, вже відсвяткуємо зі всіма рідними. Начальниця Хмельницького міського відділу ДРАЦ Марина Зубова розповіла, як зараз в умовах карантину відбувається реєстрація шлюбу. Зал ми допускаємо до 10 чоловік, оскільки нам метраж наших приміщень дозволяє допустити саме стільки. Всі в масках, всі на соціальній дистанції. І все це приходило в режимі відповідно до законодавства. Є і такі пари, які переносять реєстрації, каже Марина Зубова. Переносять реєстрації, зокрема, і урочисті реєстрації. Таких переносів у нас є 30. Заяв написали молодята, перенесли. Заява чинна протягом одного року. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.